Вчасно про події в країні на телеканалі ТС1. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеця. Доброго дня. Автобуси під контролем. В Ужгороді відбулася масова перевірка громадського транспорту. Покликана виявити порушення в оформленні документів і дотриманні правил безпеки. У рейді взяли участь 6 мобільних груп Закарпатського управління Укртрансінспекції, які працювали на найбільших стоянках маршрутних таксі в обласному центрі. Спеціалісти зазначають, кожна група інспекторів в середньому за один день складає 5 протоколів на порушників. Усіх карають штрафом, який становить 1700 гривень. Найбільше порушення, одне з таких, як сьогодні виявлено, це неоформлена квитково-касова документація. Водії можуть допустити собі виїзд на лінію без передрейсу медичного та технічного огляду, нехтуючи ним, порушувати режим праці та відпочинку. Тобто є двохзмінні графіки роботи, працюють один водій на лінії, потім поряд з цим не оформляються документи. І, як бачимо, в салоні автобуса не розміщено зовсім ніякої візуальної інформації. Немає відомостей ні про перевізника, ні про правила надання послуг з перевезення пасажирів, ні права і обов'язки водія, ні права пасажира. Через спеку на дорогах Закарпаття з 10 до 22 години обмежений рух вантажівок. Задля збереження автомобільних доріг від руйнувань введене тимчасове обмеження руху транспортних засобів загальною вагою понад 24 тони і навантаженням на вісь більш ніж 7 тонн. Дорожники пояснюють, у літній період асфальтово-бетонне покриття нагрівається через акумулювання сонячної радіації, а це призводить до руйнувань дорожнього полотна, появи колій та сувів, утворення деформацій і, як наслідок, знищення цілих ділянок автодоріг. Тож наразі рухатися автошляхами вантажівки зможуть лише вночі. Ужгородська медична галузь в очікуванні змін. Найбільш суттєві реорганізації торкнулися міської поліклініки. Дільничних терапевтів, по суті, перекваліфіковують у сімейних лікарів та переселяють приймати пацієнтів у амбулаторіях по всьому місту. Управлінці називають такий принцип наближенням лікаря до людей. Самі ж лікарі поки з висновками не поспішають. Реорганізація української медицини – процес болючий, проте неминучий. Клінічна система у її класичному розумінні от-от має зникнути, прогнозують експерти медичної галузі. На заміну терапевтам, педіатрам та вузьким спеціалістам готують сімейного лікаря. В Ужгороді, аби не чекати молодих спеціалістів, випускників відповідної кафедри, у сімейників перекваліфіковують терапевтів та педіатрів міської поліклініки. Реформа нам потрібна, але реформа для того, щоб вона була ефективною для пацієнта і корисною і для лікарів, вона передбачає якесь фінансування. Лікар сімейний, котрий працює як сімейний лікар, так як він би повинен працювати, повинен мати необхідне обладнання, а не тільки фонендоскоп і ручку. Не всі лікарі погоджуються із доцільністю такого, за їх словами, форсованого введення сімейної медицини в місті. Лікар міської поліклініки Віра Качанова розповідає, вона була на посаді головного лікаря закладу, коли терапевтів почали виселяти з поліклініки та направляти працювати в дільничні амбулаторії. Таке реформування одного конкретного медичного закладу недоречне та нічим не виправдане, переконана лікар. У нас не готові сімейні, у нас доступна медицина кваліфікована, у нас доступні терапевти, педіатри, вони підготовлені, вони виконують свою функцію. У нас доступний другий рівень, третій рівень в місті. Тому зараз розоряти і робити сімейного лікаря – це є штучний процес. Процес неоправданий ні економічно, ні функціонально. Двох терапевтів перевели приймати пацієнтів у амбулаторію на вулиці Челюскінців. Тут завжди працювали педіатри, тепер це відділення Центру сімейної медицини, тож приймають і дорослих. Наразі напливу відвідувачів немає, однак специфіка роботи лікаря-сімейника така – прийняти та оглянути пацієнта, направити на аналізи в поліклініку на БАМ, поставити діагноз, у разі потреби направити до вузького спеціаліста, знов на БАМ. Лікарі кажуть, таке наближення до людей наразі досить умовне, бо ж раніше усе коло по лікарях можна було пройти в одному приміщенні поліклініки. Напротив, приймають терапевти, які обслуговують наш же участок взрослих. З однієї сторони, дуже добре, приходить мама з папою з дитиною, папа або мама можуть зайти до терапевту, тут же, значить, ну,
проконсультировать то, что им надо, и прийти, значит, с ребенком тоже проконсультироваться. Но если это бабушка или дедушка, которым тяжело добираться, то с нового района доехать сюда, взять направление к специалистам, потом уехать на БАМ, ну, скажем, сложновато, потому что это не молодые люди. То есть в основном идея хорошая. Если бы вот такі філіали були б рядом возле дому. Новостворений центр сімейної медицини в Ужгороді працює всього 2 місяці. Аби система налагодилася і люди звикли йти до свого сімейника, потрібен час, переконана керівник центру Тетяна Козак. Пацієнт не може гуляти сам. Ну, він не може знати, що, які йому власне необхідні обстеження. На то є лікар, котрий його знає, котрий його дивиться, і має зробити такий маршрут його, щоб був і економічно вигідний, і якісно з медичної точки зору зроблений. В Ужгороді працює 9 амбулаторій сімейної медицини. Для міста із понад 100-тисячним населенням потрібно щонайменше 12 таких закладів. Перехідний період триває. Сума допомоги при народженні дитини становитиме 41 280 гривень. З 1 липня гроші батькам виплачуватимуть протягом 3 років. Цю допомогу, відповідно до нового законодавства, об'єднали з іншою – по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку. До того ж, виплати на всіх новонароджених дітей будуть однаковими – 41 тисяча гривень, незалежно від того, яка за рахунком ця дитина в родині. Найдовша в Європі і найвідоміша в Україні. В Ужгороді цвіте одне з 7 чудес Закарпаття – Липова алея. Вона, як і прилегла частина міста, стала творінням рук чехословаків. Деревцята висадили ще в минулому столітті, які з того часу виросли в алею міцних дерев і додали Ужгороду ще одну туристичну унікальність. І якщо інші липові алеї, які є у Європі, світуть всього 10 днів, то наша квітне більше місяця. У чому секрет, знають наші журналісти. За неофіційними даними, Ужгородська липова алея налічує більше 300 дерев. Вона офіційно визнана найбільшою в Європі, і її протяжність – 2 кілометри і 200 метрів. Вона зручно розташувалася на правобережжі міста ще у 1928 році. Тоді чехословацькі ботаніки, висаджуючи її, навіть не підозрювали, що колись ця алея стане найдовшою в Європі. Було вирішено садити так зване міське дерево. Міське дерево – це те, що не має фруктів, тобто не топчує і не гниється. Те дерево, яке не піднімає асфальт чи, власне, бруківку, а росте коренями вниз. І було вибрано неалергенне дерево. Ним виявився сакури, липи. І вважається з початку 90-х років найдовшою в Європі. До речі, її в найдовшу Європу внесла тоді відома фірма «Ібус», яка мала міжнародне представництво на території Радянського Союзу. Звідти ми дізналися, що наша алея входить у трійку найбільших алей у світі і найдовша в Європі. Після нашої найдовша липа – це у місті Лугано у Швейцарії. Та науковці вважають її унікальною не через те, що вона найдовша. Її цінність у тому, що під час засадження спеціалісти використали липи 8 порід. Відтак цвіт кожного дерева унікальний. І цвіте вона в рази довше, ніж алеї в інших містах. Чеські ботаніки, які висаджували майже століття тому, 90 років тому, 85 років тому ці липи, то вони були дуже мудрими, тому що вони висадили липову алею не з одного виду і сорту липи, а з багатьох сортів. І тому ці дерева квітнуть майже цілий місяць. Прогулюватися по такій липовій алеї, особливо під час її цвітіння, є дуже корисним, тому що аромат липи має заспокійливу дію на нервову систему, знімає прекрасно стреси. Крім того, тут прохолодно завжди, у літню спеку. Наразі липова алея входить до 7 чудес Закарпаття. Вона займає там 5-те місце. Про її унікальність щораз розповідають туристам екскурсоводи. Пишаються, що вона найдовша в Європі, делікатно замовчуючи факт, що вдвічі протяжніша. Хоч і не алея, а липова вулиця прикрашає Одесу. На цю годину у нас все. Більше інформації у вечірньому випуску о 19:00 та на сайті tis1.tv. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.